Обстріли, пожежі та десятки мін відкладеної дії під вікнами будинків, на дитячих майданчиках та на покрівлях житлових будинків. Під обстрілами майже всі райони мегаполіса. І так щодоби. Це реалії, в яких живе Харків і його мешканці, ой, вже 48-й день. Окупанти з максимальною жорстокістю та цинізмом ведуть терор проти харків'ян. У військовій адміністрації назвали це військовим злочином проти мирного населення Харківщини. Саме число обстрілів протягом останніх днів значно зросло в регіоні, особливо в Харкові. Намного більше стало обстрілів, причому, ви знаєте, постоянно це жилі мікрорайони. На сьогоднішній день розрушено 1644 жилих многоэтажних дома. Всього ми около 2000 зданий і сооружений розрушено російськими окупантами. І можу вам сказати, що обстріли практично не прекращаються. Лише за минулу добу через обстріли сталося більше 30 пожеж. Рятувальники виїздили на гасіння пожеж житлових багатоповерхівок, приватних будинків, гаражів та автомобілів, складських будівель, об'єктів торгівлі та харчування. Серед найбільш постраждалих районів – Немишлянський та Московський. У понеділок увечері окупанти влучили в одну з багатоповерхівок спального району Салтівки. О 18:50 пожежа сталася у 16-поверховому житловому будинку Московського району міста Харкова. Площа пожежі склала близько 100 квадратних метрів. Горіли три квартири з 6 по 8 поверхи. Рятувальниками було евакуйовано 6 мешканців будинку. Лише за понеділок на Харківщині загинуло більше 10 осіб та майже два десятки поранених. Серед жертв та поранених – діти. Є жертви серед мирного населення. К сожалению, среди жертв дети и одного мальчика, который вчера попал под обстрелы, все наши медики боролись за его жизнь. К сожалению, раны были несовместимы с жизнью, и он ушел из жизни. И, конечно, это ужасно. Ужасно то, что сегодня российский агрессор ни на минуту не прекращает обстрелы города Харькова. В обласній прокуратурі наголошують, окупанти продовжують на території Харкова застосовувати заборонену зброю. За даними слідства, вночі 10 квітня 2022 року російські військовослужбовці здійснили артилерійський обстріл забороненими касетними снарядами ПТМ-1 по Немишлянському та Київському районах міста Харкова. Внаслідок цього пошкоджено низку житлових будинків. Досудове розслідування триває. Ще з одним викликом Харків зіткнувся у понеділок. Окупант засипав відразу три райони мегаполіса мінами відкладеної дії. Мова про десятки протитанкових касетних мін. Піротехніки розміновували їх просто на місці, через те, що вони можуть вибухнути будь-якої миті. Мінна ж небезпека у Харкові зберігається, тому рятувальники закликають людей бути максимально обачними. Шановні мешканці, не потрібно взагалі їх чіпати руками, тому що вже є випадки. Дані вибухові предмети спрацьовують самостійно. Коли він спрацює, невідомо. В даний час відбудеться вибух самостійним. Там стоять самоліквідатори. Коли будете чіпати, може бути дуже вкрай негативні наслідки. В даному випадку боєприпаси в пластикових контейнерах довжиною до 35 см і трикутної форми. З іншої сторони на краю є круглий металевий алюмінієвий п'ятак. В жодному випадку такі знахідки не чіпати. Дані боєприпаси мають термін ліквідації до 40 годин. Леся Копелюк, Харківське Звістя.